Всім привіт, мене звуть Герман Сергій і я сомельє. І сьогодні ви дізнаєтесь усю правду про Джонні Уокера. Історія бренду, незрозумілі віскі від нього. Чому він так змінився і чому він номер один у світі? Відповіді на це питання у цьому відео. Так, це не реклама, це констатація факта. Джонні Уокер – це найбільш продаваємий бренд шотландського віскі у світі. Кількість проданих екземплярів прирівнюють до 22,7 мільйонів кейсів на 2022 рік. Кейс – це 9-літрові ящики, і це лідерство він тримає вже близько 70 років. І Red Label номер один у світі. Коли в 1820 році Джонні Уокер почав свою компанію, йому було 14 років. Батько помер, і рада поручителів купили йому бакалійну лавку, ну для того, щоб він чимось займався. Він був бакалійником, як Братті Чівос, Джордж Балантайнс, Артур Беллс та інші. В асортименті крамниць були товари першої необхідності, серед яких був чай та віскі. А чай для англійців ми знаємо, що був не менш важливим, ніж віскі. І він почав купувати різні партії чаїв. Для того, щоб створити постійний букет та баланс. Незабаром він почав купувати віскі. І його віскі став дуже популярним в окрузі. В 1856 році в бізнес прийшов його син Олександр. Через рік Джон помер, і Олександр отримав у спадок процвітаючий магазин. Це був тільки магазин, це не була якась там компанія. В 1867 році він почав бутилювати в пляшках віскі під назвою Old Highland, який швидко завоював популярність. А сини Олександра, Джон та Олександр II, сильно вони тим не приймалися, вивели Джонні Уокер & Sons на світовий рівень. Основним інгредієнтом Джонні Уокера є Single Malt Whisky Cardoon, тому його діти купили дистилерію в 1893 році. А у договорі того часу навіть прописано Big Portion, тобто велика порція повинна бути у кожному купажу Джонні Уокера. В 1908 році була запатентована назва Джонні Уокера. Була також запатентована 4-грана пляшка та етикетка, наклеєна навскоси, і чоловіка, який бродить по світу в моноклі та з тростиною. Цей імідж був створений відомим і тоді карикатуристом Томом Брауном. В 1909 році вони випустили три бленди – White Label, Red Label та Black Label. Біла етикетка – це наймолодший і найдешевший віскі, який незабаром припинив своє існування. Інші бренди продаються до сих пір, тобто більше 100 років. В 1920 році Джонні Уокер продавався в 120 країнах світу. Компанія дуже вдало обрала емблему «Чоловік успішно крокує по світу». У середині 1950-х років Джонні Уокер посів місце самого продаваємого віскі в світі. І з тих пір він займає цю позицію. У 2012 році Diageo випустила пляшку під назвою Джонні Уокер Діамант Джубілі вартістю 120 тисяч фунтів стерлінгів. Розлита в кришталевий графін бакарат робоподібної форми на відзначення 60-річчя від дня коронації королеви Єлизавети II. Наступного року був випущений Джонні Уокер & Sons Odyssey. Вираз визначений світовим туром Джонні Уокер & Sons Voyage 157-футової єврокішної яхти. У вересні 2015 році Diageo випустила саму найбільшу на сьогоднішній день маркетингову кампанію Джонні Уокера. Компанія називається «Радість приведе вас далі», яка ґрунтується на дослідженні поведінки споживачів та спирається на давню ідею бренду «Продовжуй йти». За словами представника бренду, мета компанії – спонукати негрійців до успіху. Джонні Уокер, як законодавець моди та трендів індустрії віскі, змінює та диктує свої правила гри. Саме компанія Diageo узвичайила те, що отримала назву NAS – No Age Statement, тобто безвікові віскі. І я зараз розповім, з чим це пов'язано. Поговоримо про Китай. Китай зняв заборону на імпорт іноземних напоїв лише в нинішньому столітті. Тобто вони не знали, що раніше був інший віскі, що раніше був 18 років, там 15 років, 12 років, вони просто не знали. Якщо чесно, їм було все одно. Вони побудували 2000 років тому велику китайську стіну, за якою вони живуть, і їм на все пофіг. По всій планеті приблизно 3 мільярди китайців. У самому Китаї 1,4 мільярди. У нинішньому столітті вони сказали, ми хочемо пити шотландський віскар.
Щоб ви розуміли, Шотландія невелика країна. Там проживає 5 300 000 людей. І на всіх віскі не вистачить. Пристойні компанії, які цінять свої віскі, свої традиції, свої зусилля, вони просто кажуть, у нас немає продукту, у нас немає віскі, вибачте. А цинічні компанії, для яких важливі гроші, то вони випускають віскі безвіковий. Просто безвіковий. І найчастіше безвіковий віскі завжди, коли випускається, дорожче, ніж віковий. І давайте скуштуємо перший зразок. Це буде Red Label. Це номер один в категорії Standard Blend. Ви можете його не любити, а не поважати його не можна. Нагадую, що у 2022 році, цього віскі було продано 22,7 мільйонів коробів. До складу входить приблизно 35 різних віскі. В основу купажу складає Карду зі Спейсайду та Таліскер з острова Скай. Тому будемо дегустувати. І на початку така спиртозність яскрава. Але за ним скривається така фруктовість, ваніль та трішечки прянощів. І ще є легка сіль. Такий простий, дуже питкий і не дуже подобається, тому що я куштував старі вінтажі і в мене вже є якийсь такий потолок, що хотілося б більше пити того стилю віскі, ніж те, що зараз виготовляють. Але він такий простий, зрозумілий, я не знаю, він спиртозний і можна сміливо сказати, що це віскі Red Label або Black Label або інший Johnnie Walker. Цей віскі на подарунок. Тобто завжди можете купляти не просто так. Цей віскі являється номер один у світі. Ну, саме Red Label тому. Наступний віскі, про який ми поговоримо, це буде Black Label. На жаль, я допив пляшку цього віскі на тижні, бо забув, що вона мені знадобиться, але нічого страшного. Це саме продаваємий віскі категорії Deluxe, щорічно продається 3,5 мільйонів коробів, був випущений в 1909 році, але створений в 1867 і випускався під назвою Walker Old Highland і випускався у вигляді білої етикетки та в круглій пляшці. До складу цього віскі входить 40 видів різних віскі, віком щонайменше 12 років. Ось, він маслянистий, він багатий, він дуже фруктовий, відчувається медовість з такою легкою торф'янистостю, яка не забуває цей солодкий такий медовий солод. Основу купажу складає Карду, який додає цю медовість, але це странно, тому що я не відчував цієї такої яскравої медовості у Red Label. Ну, це таке. І таку торф'янистість та димок дає Каолайла з острова Айла та Лагавулі. Johnnie Walker Double Black. Відмінний віскі з ярковирожим торф'яним димом, більше ніж у Black Label, але мені не зрозуміло, чому він коштує дорожче, ніж його 12-річний брат. Головний купажист Johnnie Walker Джим Беверідж підтвердив, що в цей віскі входить ті самі 40 видів віскі, що і в Black Label. Але в інших пропорціях. Наприклад, віскі з Хайленду, зі Стратміл та Блер Атолл було зменшене. Вони збільшили порцію віскі з Каолайли, дистилерії, яка знаходиться на острові Айле. Також вони збільшили порцію Карду та збільшили зернову основу з Кемерон Брідж. Наступний віскі – Green Label, і ми його скуштуємо. Я придбав цей від Лівант в ресторані Віскі Корнер. І мені подобається брати декілька маленьких таких від лівантів. Навіщо брати цілу пляшку, якщо ти можеш скуштувати дуже-дуже багато різних віскі. Тому давайте куштувати. Такий фруктовий, медоносні квіти, сушені трави, але ще відчувається якась... я відчуваю сіно, я відчуваю трішки ячменю. Спиритозності зовсім немає, тобто він збалансований. Він дуже гарно розкривається. Такий
трішки маслянистий, делікатний. Відчувається солодке зерно, відчувається мед, відчуваються якісь фрукти, та медоносні квіти також відчуваються. Трішки зігріває, але все в балансі. Блін, мені дуже подобається. Віскі був запущений у 90-х роках минулого століття під назвою Johnny Walker Pure Malt. Це типу як Weighted Malt. До 2005 року це була назва суміш сінгл молтів з різних дистилерій. Тобто зараз він називається Blended Malt, ця категорія. Раніше вона називалась Pure Malt або Weighted Malt. Він мав зелену етикетку, але офіційно Green Label він не називався. Так його постійно називали шанувальники Джоні Уокера. Після 2005 року на пляшці почали писати Green Label. І коли він тільки був випущений, він не був підтриманий рекламою. Уся інформація передавалася із вуст в уста. Чотири основні компоненти солоду – це Талліскер, Лінквуд, Краганмор та Калайла. У 2010 році цей віскі отримав 95 балів у біблії віскі Джима Мюррея. Незважаючи на цей успіх, Діаджо припинила випуск цього віскі. І на 10-річчя в 2014 році Діаджо все ж таки випустила в 2016 році Green Label у якості, як частина основного асортименту. Johnny Walker Blue Label. Коли я коштував його останній раз, він був насичений, багатий, яскравий, відчувалися дуже багато фруктів, він був димний, торф'яний, відчувалися хересна діжка, тобто були горіхи, сухофрукти та інші. Він мені сподобався, але ціна, як ви можете подумати, була дуже зависока. Тому в 1992 році з'явився цей віскі в мережі магазинів Duty Free. Це був найдорожчий віскі у цій мережі. $220 за пляшку. З часом його ціна трішечки знизилась, але все ж таки це один із самих найдорожчих купажованих віскі у світі. Власне, компанії стверджують, що вони хотіли створити віскі 19 століття. Такий потужний, насичений, яскравий. До купажу входить 16 солодових віскі, а деякі витримувались навіть 100 років. Основу купажу складає Калайла з острова Айле, та Royal Lochnagar із Хайленду – віскі, які любила королева Вікторія. До складу були віскі, які вже не будуть пов'язані. Наприклад, Auchterull 1923 року. Цієї дистилерії вже більше не існує. Усі пляшки були пронумеровані. Це був перший віскі, на який ставився індивідуальний номер. А зараз номера ставлять майже усі. У 2006 році з'явився Johnny Walker Blue Label, король Георг V. Саме Георг V в 1926 році видав ліцензію постачальника королівського двору компанії Johnny Walker. На 80-річчя отримання цієї відзнаки випустили більш дорожчу версію блакитної етикетки. Century Blended – сторічний купаж. На той час це був один з найстаріших віскі, в який входило віскі з 15 різних дистилерій. Залишились записи Олександра Уокера, онука Джоні, який склав цей купаж. Незабаром почалася Друга світова війна. І цей бренд повернули лише в 1992 році, який проіснував до 2009 року. Але із-за того, що не вистачало спиртів 18-річної витримки, було прийнято рішення випустити віскі безвіковий, тобто просто резерв. А потім вони зробили 18-ку і зробили її платинову. Навіщо? Не зрозуміло. Платинова і золота – це одне й те саме, але в стару цей золотою входило віскі з 15 дистилерій мінімум 18-річних спиртів. У старому віскі Gold була основа Single Malt – це Kleinerisch або Брора. Можна сказати, що зараз цей віскі зник. Його можна знайти на різних аукціонах. Наприклад, я пам'ятаю, що в Нью-Йорку стартова ціна за пляшку коштувала $299. Чому в Gold Label, окрім Карду, входили віскі з дистилерії Kleinerisch? Одночасно він називався Брора. Тобто спочатку Kleinerisch, потім Брора. Дистилерія, яка знаходиться на півночі Шотландії. І ми поговоримо про золото. В природі дуже багато золота. Але не факт, що ці місця мають якісь комерційні жили для того, щоб їх розробляти.
В Шотландії є кілька місць для видобутку золота, і одне із цих місць знаходиться на півночі. В цих шахтах мили золото. І саме найцікавіше, що воду брали для віскі Клайнді саме з цих шахт, з цих джерел для свого віскі. Є алювіальне золото, є сучасні методи аналітичної хімії, які можуть показати, що розчинне золото є там в тих чи інших продуктів. Власне тому Gold Label отримав етикетку, назву, тому що віскі, тобто воду, брали з цих шахт, з цих джерел для свого віскі. Така хороша маркетингова історія, за яку можна зачепитися. Зима близько. Це назва першої серії, першого сезону «Гри престолів», що вийшла навесні 2011 року. Компанія Diageo випустила у 2018 року лімітовану версію Johnnie Walker, підназване «Song of Ice», «Song of Fire» і «Johnnie Walker White Walker». Наступні місці було два віскі, які випустили після завершення серіалу. Один з них – «Song of Ice». І він в мене у келесі. Я також придбав один від Levant. У купажу домінують солодові спирти з самої найпівнічнішої дистилерії у Шотландії – це Clynelish. А тепер давайте куштувати. Там вони говорять, що рекомендують пити цей віскі охолодженим, а я не люблю такий метод дегустації. Відчувається спиртовозність, але він свіжий, плюс трав'янистий. Навіть трішечки такий парфюмний. Дуже свіжий. Дуже багато різних трав. Це чимось на настойку схоже, але це не те. Є фрукти, є легка гірчинка в післясмаку, така трав'яниста, також свіжий. Якщо я відчував спиртовозність у смаку, у ароматі, то у смаку вона збалансована. Song of Fire – це віскі, який презентує дім Таргарінов. Він пекучий, він такий трішки агресивний навіть, трішечки димний, але дуже цікавий, та він намагається забрати на себе всю увагу. У купажі використовували основу з дистилерії Кавлайла, яка додає якась таки димну ноту, легку трав'янистість, трішечки вугілля, та він такий пряний після смаку. А ви напишіть в коментарях, що думаєте про Johnnie Walker, як вам ця історія, як вам ці віскі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео. Бувайте!